Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв. Як завжди у цій порі програма «Це вас хвилює». Тож сьогодні будемо говорити про систему безоплатної вторинної правової допомоги та перші здобутки в цій галузі. Сьогодні у нас у гостях начальник відділу організації надання безоплатної вторинної правової допомоги по роботі з адвокатами 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Гнатуша Наталія Вікторівна. Наталія Вікторівна, вітаю вас. Доброго дня. А також адвокат, що працює в системі надання безоплатної правової допомоги Гриненко Тетяна Вікторівна. Вітаю вас, Тетяна Вікторівна. Тож, друзі, нагадую вам, що ми працюємо в прямому ефірі, так що якщо є у вас запитання з системи безоплатної вторинної правової допомоги, будь ласка, телефонуйте за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, задавайте свої запитання, ми спробуємо разом з нашими спеціалістами надати вам кваліфіковану відповідь. Тому що вона буде кваліфікована, можете не сумніватися. Тож, моє перше запитання. Скажіть, будь ласка, коли центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги розпочали свою роботу? І взагалі, чия ініціатива була відкрити подібні такі центри? 1 липня цього року в Україні стартував широкомасштабний соціальний проєкт з відкриття 100 місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Відкрити такі центри була ініціатива Міністерства юстиції України, Координаційного центру з надання правової допомоги та підтримка урядів України і Канади. Угу. А з яких категорій справ громадян надається безоплатна вторинна правова допомога? Центр забезпечує доступ громадян до безоплатної вторинної правової допомоги у цивільних і адміністративних процесах, а також надає безкоштовного адвоката свідкам і потерпілим у кримінальному процесі. Угу. Жителів яких районів ви обслуговуєте? Сфера діяльності центру поширюється на території Ленінського та Корабельного районів міста Миколаєва, а також Жовтневого, Березнегуватського, Снігурівського, Казанківського, Новобузького і Баштанського районів. Тобто вся Миколаївська область, вона охоплена? Так. Угу. А які види послуг включає в себе безоплатна вторинна правова допомога? Безоплатна вторинна правова допомога включає в себе такі види послуг, як захист, здійснення представництва інтересів осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в судах, органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування та перед іншими особами, а також складення документів процесуального характеру. Скажіть, будь ласка, а хто взагалі в Україні має право надавати ось таку вторинну допомогу? Право на безоплатну вторинну правову допомогу мають надавати центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги та адвокати, які включені до реєстру адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. А яка кількість адвокатів вже працює з вами в цій системі? Взагалі, по Миколаївській області безоплатну вторинну правову допомогу надають 118 адвокатів, а з 2-м Миколаївським місцевим центром працює 55 адвокатів. Тобто досить така велика кількість адвокатів. Так. Так. А які категорії громадян можуть звертатися, мають право на отримання цієї допомоги? Право на безоплатну вторинну правову допомогу мають особи, які перебувають під юрисдикцією України, якщо середньомісячний сукупний дохід їхньої сім'ї нижчий суми прожиткового мінімуму, який розрахований і затверджений відповідно до закону України про прожитковий мінімум для осіб, які належать до основних і соціальних і демографічних груп населення. Також інваліди, які отримують пенсію або допомогу, що нараховується замість пенсії, у розмірі менше 2 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Також діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні діти, діти, які можуть стати або стали жертвами насильства в сім'ї. Також право на безоплатну вторинну правову допомогу мають право особи, які підпадають під дію закону України про біженців, та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Угу. Ветерани війни, особи, які підпадають під дію закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Також особи, які мають особливі заслуги, особливі трудові заслуги перед батьківщиною, особи, які стали жертвами нацистських переслідувань. Також особи, які, щодо яких розглядається справа в суді про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи, про поновлення цивільної дієздатності фізичної особи, про визнання фізичної особи недієздатною. Також особи, щодо яких розглядає суд справу про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. А також особи, які відповідно до законодавства України визнані реабілітованими. Крім того, хотіла б зазначити, що право на безоплатну вторинну правову допомогу також мають право громадяни держав, з якими Україна уклала відповідні міжнародні договори про правову допомогу,
Згоду на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, а також іноземці та особи без громадянства, відповідно до міжнародних договорів, учасником яких є Україна, якщо такі договори передбачають і зобов'язують держав-учасниць надавати певним категоріям осіб безоплатну вторинну правову допомогу. Скажіть, а де розташований центр з цієї допомоги? І чи є якісь телефони, як взагалі його знайти, зв'язатися, якщо виникають уже потреби в його послугах? Другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги розташований за адресою місто Миколаїв, вулиця Космонавтів, 61. Графік роботи центру, як і у всіх органах влади, з 8 до 17 з понеділка по п'ятницю. Контактний номер телефону центру 44 54 60. Крім того, я хотіла б довести до жителів Миколаївської області інформацію щодо створення в Україні з 3 жовтня 2015 року Всеукраїнського контактного центру системи безоплатної правової допомоги. Кожен громадянин України, який зателефонує до центру, отримує консультації з будь-якого питання, яке стосується отримання адвоката за рахунок держави. Телефон контактного центру 0800 213 103. Да. Дзвінки в межах України безкоштовні. Оператори контактного центру працюють цілодобово без вихідних. Друзі, я вважаю, що дійсно дуже чудово, що взагалі з'явились подібні центри і працюють такі телефони, такої гарячої лінії, з яким можна зателефонувати і з'ясувати вирішення того чи іншого питання. Ну, будь-якому випадку юридичну допомогу можна отримати. Я ще раз хочу нагадати номер телефону, це 0800 213 103. Нагадую, що дзвінки в межах України безкоштовні. Скажіть, а якщо вже заговорили за номер телефону, яку саме корисну інформацію можна з ним отримати, якщо зателефонувавши? В контактному центрі працює 14 фахових юристів, які цілодобово надають будь-яку інформацію, що стосується надання безоплатної вторинної правової допомоги. Зокрема, фахові юристи надають інформацію щодо телефонів гарячих ліній з соціального захисту, захисту прав людини. Також інформують громадян про випадки затримання осіб відповідно до кримінально-процесуального законодавства і законодавства про адміністративні правопорушення щодо надання таким особам безкоштовного адвоката за рахунок держави. Також забезпечують зв'язок з усіма центрами, які розташовані на території України. Також надають номери телефонів зазначених центрів, інші засоби зв'язку. Будь-які. Також мають і зворотній зв'язок, зокрема, отримують скарги на діяльність центрів і на адвокатів, які працюють в системі надання безоплатної вторинної правової допомоги. Також працівники контактного центру надають інформацію щодо отримання безоплатної вторинної правової допомоги від організацій, які є недержавними, з якими у центрів з надання безоплатної правової допомоги склалися партнерські стосунки. Дякую. Шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні ми працюємо в прямому ефірі і говоримо про вторинну правову допомогу. Якщо у вас виникли запитання про те, як її отримати, які послуги, можливо, ви щось не почули, не зрозуміли, будь ласка, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. Тож, а хто оплачує послуги адвокатів? Ви говорили за адвокатів, які працюють у вас, адже фактично для громадянин, наскільки я зрозуміла, ці послуги є безкоштовними. Так, послуги адвоката. Але адвокати ж отримують за так, це не волонтерська діяльність? Ні. Звичайно, послуги адвоката отримує держава, і навіть у випадку, коли громадянин позивається до суду, а відповідачем є орган виконавчої влади, орган місцевого самоврядування, то в будь-якому випадку послуги адвоката оплачує держава. В цьому саме і полягає унікальність цієї системи. Чи є успіхи вже в цій? Так, звичайно, є. Сьогодні з нами в студії адвокат, який працює в системі надання безоплатної вторинної правової допомоги, Гриненко Тетяна Вікторівна, яка має вже не одну успішно завершену справу за дорученнями, які були видані нашим центром. Угу. Тетяна Вікторівна, скільки років ви вже працюєте разом з центром? Ну, разом з центром я працюю з 2013 року, спочатку, як він був організований, але надавалась допомога тільки у кримінальних справах. А з 1 липня 2015 року відкрились центри, де надається допомога по цивільним справам, адміністративним справам. Какому количеству людей ви уже сейчас помогаете? Ну, если взять по гражданским делам, то центр выдал мне 9 доручень, по которым уже справы есть закончены и которые длятся.
В основном у меня как бы уголовные дела, потому что они были начаты с 2013 года, длятся и параллельно с Центром по гражданским делам. Есть ли успехи? Можно уже говорить о каких-нибудь успешных делах? Ну, первое успешное дело, которое было предоставлено мне Центром, это гражданка обратилась принять наследство. Она была опекуном недеездатного человека, своей племянницы, у нее умер брат. Осталась дочка, и надо было принять наследство, она была опекуном. А наследство было в Херсонской области. И она думала, что надо обращаться в суд, что это будет длительно и долго. Вот. Но, получив все документы, изучив их, я поехала, мы решили этот вопрос за один день буквально. Друзья, я напоминаю, что в студии у нас сейчас адвокат, поэтому если у вас есть какие-то вопросы по юридическим моментам, пожалуйста, звоните, телефон вы увидите на своих экранах, и задавайте их. На сегодняшний день в нашей стране стрімко зростає заборгованість по заробітній платі. Роботодавці дозволяють собі по декілька місяців затримувати заробітну плату. Ну, ми знаємо такі факти, дійсно. Це, звичайно, є грубим порушенням і конституційних та трудових прав громадян України. Що ви порадите як адвокат в таких ситуаціях? Що потрібно робити, куди звертатися? Ну, первым делом я хочу сказать, что действительно у нас вот в Николаеве завод «Океан» сейчас на стадии банкротства, сейчас оспаривают, будет ли он банкротом или нет, потому что признали, но прокуратура оспаривает этот момент. Есть завод электротехники, вот клиент был предоставлен мне центром, не выплачивают заработную плату, меняются директора. Вот, и человек не мог получить зарплату, являясь инвалидом третьей группы, он работал там, и была задолженность. Задолженность не выплатили, а должны выплачивать с момента увольнения, если человек работал, в тот же день рассчитать, если он был на работе, если он не работал, потому что бывает посменная работа, то на следующий день выдать трудовую книжку и произвести полный расчет. Для того, чтобы, если денег нету на предприятии, да, они не могут выплатить, необходимо первым делом при расчете получить справку о задолженности по заработной плате, быстрее будет получить, обратиться в суд, судовый наказ, за выдать, ну, выдать судовый наказ, чтобы потом обратиться в исполнительную службу, исполнительная служба уже будет взыскивать. То есть не в позывном проваджении, позывную заяву. Вот у нас не получилось так, потому что бухгалтерия отказывалась выдать справку о задолженности, на словах сказала, какая задолженность, и все, а подтвердить нечем. А почему отказывалась? Если... Ну, она может организации отказать? Разные, понимаете, заявления принимать не хотят. Письменно можно было бы отправить, но это все затягивает время и процесс получения денежных средств. То есть компьютер открыла, сказала 8900 задолженность. Выплачивать не будем, справки принимать не будем. У него есть доказательства о том, что он там работал, трудовая запись, с какого периода, по какой период работал. Написали исковое заявление, написали также взыскать сумму задолженности среднего заработка за момент задержки невыплаты заработной платы с момента увольнения и моральный ущерб, потому что ему пришлось ходить как на свое предприятие, просить и добиваться, чтобы выплатили ему законную заработную плату, также обращаться в центр и ходить в суд. Суд, приняв исковое заявление мое, которое я подготовила и направила в суд, и сделала ходатайство, чтобы на это предприятие сделали запрос о выдаче довидки, да, про задолженность по заработной плате, справку о среднемесячной заработной плате, чтобы подтвердить мои расчеты, которые я делала, основываясь на слова моего клиента по задолженности, приблизительно рассчитала среднюю заработную плату, которую он мог бы получать. Ну и, конечно, когда направляют исковое заявление ответчику, если он не согласен, он дать свои возражения и доказательства. Допустим, какая зарплата была, подтвердить, есть или нету задолженности. Ничего не было получено, ухвала суда осталась невыполнена. Суд рассмотрел без них, принял решение в пользу, взыскали 16 тысяч гривен. Вот такая вот конкретный результат. Друзья, у нас есть уже звонок от наших телезрителей. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, вы в эфире. Пожалуйста, задавайте свой вопрос. Меня интересует вопрос. Адвокаты оказывают помощь инвалидам. Я сам инвалид. Это вот. Весь ваш вопрос, да? Да, вас да. Интересует, оказывают ли адвокаты помощь инвалидам? Да. Да, значить, можна я? Да, пожалуйста. Значить, відповідно до закону України про безоплатну правову допомогу, інваліди мають право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги.
Дохід інваліда, його пенсія має бути не більше, ніж 2148 гривень. Якщо інвалід працює, його заробітна плата не враховується. Угу. Тобто всі інваліди, які мають пенсію або допомогу, яка нараховується замість пенсії, в розмірі менше, ніж 2148 гривень, можуть звернутися до центру, і йому буде надано безоплатну праву допомогу з будь-яких питань. Так, давайте ще раз для нашого телеглядача, який зараз нас дивиться, куди саме йому можна звернутися, щоб відповідь була максимально повна. Документи? І які документи треба вже з собою одразу принести? Звернутися можна до центру за адресою міста Миколаїв, вулиця Космонавтів, 61. Пакет документів – це документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податку, довідка про нарахування пенсії за останні 6 місяців, що передують зверненню, і документ, що підтверджує інвалідність. Дякую за відповідь. І наступний дзвінок від наших телеглядачів. Алло, вітаю вас! Здравствуйте. Здравствуйте. Я житель Николаева, Мирослав Федорович меня зовут. У меня есть такой вопрос к адвокату Татьяне Викторовне. Я хочу полдома сделать дарственную на родную дочь. Я могу к вам обратиться, и чтобы вы мне помогли в этом вопросе. Я инвалид третьей группы, и будет это дорого стоит мне, чтобы вы ответили, пожалуйста. Спасибо вам за вопрос. Как бы продолжая тему инвалида, я уже могу ответить, что если у вас есть какая-то пенсия до 2148 гривен, то вы можете бесплатно получить эту услугу. Татьяна Викторовна, пожалуйста. Конечно, я могу вам оказать помощь, и я вот повторюсь, вы можете обратиться в центр, может быть, это буду даже не я, а другой адвокат вам назначит, который вам поможет подготовить пакет документов и, может быть, посоветует вам нотариуса, чтобы вы оформили, потому что адвокаты не оформляют договора купли-продажи, либо дарения, они только могут подготовить вам необходимые для этого документы, либо дать консультацию, в наличии ли у вас все документы, что вам для этого надо. Вот, потому что иногда, когда хотят сделать дарственную, не хватает, допустим, каких-то документов, связанных с на недвижимость, на землю, и нотариус не может это сделать. Поэтому тогда нужен юрист, который грамотно подскажет, куда обратиться, что сделать. Ну, в принципе, То есть, уважаемый наш телезритель, в принципе, если у вас все нормально по документам, пожалуйста, обращайтесь. Центр вторинної правової допомоги вам спробує допомогти абсолютно безкоштовно. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тож якщо є запитання по юридичній темі, будь ласка, телефонуйте і будемо старатися на них відповідати. Ну, а ми продовжуємо по поводу задолженості по заробітній платі. Ви сказали інтересний случай, де дійсно чоловік обратився, йому реально допомогли і навіть моральний ущерб компенсувати. Да. А в каких судах рассматриваются такие подобные споры? Ну, в судах рассматриваются подобные споры, трудовые. Они рассматриваются в районных судах города Николаева. Ну, и у нас как к городу относятся еще районы. Это Николаевский суд, районы. Ленинский, Корабельный – это суды первой инстанции. А скажи, будь ласка, чи необхідно сплачувати судовий збір? При подачі за видачу судового наказу, либо позов по стягненню заробітної плати, судовий збір не сплачується. Це льготи, предусмотрені законом України про судовий збір. Вот, недавно произошли изменения, с 1 сентября повысился судебный сбор, и я бы рекомендовала, кого интересует, ну, приблизительно хотя бы знать, да, какие надо платить суммы, можно зайти на сайт Судова Влада Украины, там полностью весь перечень, и что интересно, там можно ввести сумму, если это имущественный спор, на какую подается сумма иска, сразу вносишь данные фамилия, имя, отчество, идентификационный код, адрес проживания, сумма, которая стоимость иска, и она рассчитывает, какой судебный сбор надо заплатить, и можно распечатывать сразу квитанцию. То есть человеку легко будет определить, сколько это там 0,5%, 1% или 1,5%. То есть легко, и все реквизиты. Там они постоянно обновляются, если вдруг что-то меняется. То есть это для людей, хорошее, да, это очень удобно, хорошо.
А как давно подобная вот услуга можно пользоваться? Что, с помощью интернета? Ну, уже, наверное... я не знаю, как давно, но я так думаю, года 3 это точно уже, это, может быть, даже больше. Очень много полезной информации на этом сайте размещается. Там есть реестры, где расписываются дела, которые назначены в суде. Если ты не знаешь или пропустил заседание, вдруг не пришла там смс-поведомление, повестка, ты можешь всегда сам найти, уже зайти, зная номер дела приблизительно. Ну, вводишь фамилию либо истца, либо ответчика. Угу. Вот, все расписано. Мы говорили очень про стягнення заборгованості заробітної плати. Скажіть, які нормативні акти регулюють це питання? По взысканию заработной платы. Ну, это кодекс о труде наш, где предусматривается, что выплата заработной платы должна производиться не меньше 2 раз в месяц. То есть разрыв между выплатой заработной платы не должен превышать 16 рабочих дней. Ну и гражданский кодекс, который предусматривает подачу иска гражданского лица к юридическому лицу. Можливо, ще якісь були успішні справи, про які цікаво було б дізнатися нашим телеглядачам? Ну, последнее, скажем, мое дело, оно очень интересно. Это дело, связанное с выездом малолетнего ребенка с мамой за границу без разрешения отца. Почему такие ситуации сталкивают? Ну, как бы получается... Была семья, муж с женой развелись, остался ребенок. Бывает, что ребенок занимается какими-то спортивными секциями, либо входит на какие-то кружки, которые требуют выезда за границу. В разные страны, там, пускай ближайшее зарубежье наше. А отца рядом нету, либо отец просто не хочет из принципа давать разрешение маме на вывоз ребенка, потому что выезд за границу должен сопровождать взрослый человек, либо опекун, либо родитель. Если другого лица нету, то нотариально заверенное заявление, то есть разрешение отца, что он разрешает сопровождение матери, допустим, выезд ребенка. И ситуация вот в данном случае, которая у меня сложилась, муж с женой развелись, ребенок инвалид детства, ему необходимо лечение именно за границей в Москве. Потому что там есть медицинский центр генетический, там очень хорошая терапия применяется, на аминокислотную терапию. Вот. И рекомендации давали наши областные генетики детской Николаевской областной больницы, а ребенка не могут вывести, потому что папа не дает разрешения. Мало того, что они вот в разводе 3 года, он ее преследует, он не дает ей спокойно жить. Ребенку он никакой помощи не оказывает. Казалось бы, в интересах ребенка он должен был бы заботиться. Но не сложилась жизнь, скажем... А как решился этот вопрос? Вопрос этот еще не решился окончательно, потому что дело назначено, в Ленинском суде будет рассматриваться на 21 число, назначено заседание. Вот. Ну, я думаю, что вопрос решится положительно, да. Угу. Вот. Ну, хочу заметить, просто понимания нету со стороны мужчины, что женщина все-таки... занимается ребенком. Это отдельная тема для отдельной программы. А мужчина считает, что женщина это... Ну, как друзья, сказать? У нас осталось совсем немножко времени. Есть еще один вопрос и буквально 2 минуты до конца эфира. Алло, здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Пожалуйста, я звонил Вознесенко, Виктор Николаевич. Очень приятно. Дело в том, что у нас умерла бабушка в 2000 году, потом умер ее сын. То есть вперед сын, потом бабушка. Сейчас у нас нету ни адвоката, ни юриста. Осталась теща. Теща 86 лет. Нам надо переоформить землю. Как это? Почему у нас нету ни юриста, ни адвоката в тех бюро, чьякую? Без вот этого юриста мы теперь не можем переоформить землю и все остальное. А еще раз скажите, где вы живете? Я уточню. Вознесенск. Вознесенск. Да, можете ответить? Да. Спасибо большое за ответ. Сейчас наш специалист, гость сегодняшний, вам постарается помочь. Я хотела бы зазначити, що в місті Вознесенську є окремий центр
Вознесенський центр з надання безоплатної вторинної правової можливо, допомоги. Можливо, треба нашому телеглядачу ще раз нагадати, де він саме знаходиться, можливо, не знаю просто. Ну, я б порадила, да, звернутися за телефоном 0800-213-103, тому що вулицю я зараз не скажу, але в Вознесенську є окремий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Для початку я б радила громадянину туди звернутися, чи підпадає він хоч під одну з категорій, які мають право на безоплатну правову допомогу. Будь ласка, ще раз телефон. 0800-213-103. Будь ласка, телефонуйте, я сподіваюся, що все ж таки ваше питання вирішиться позитивно. Я вам дякую, час нашого ефіру добіг до кінця, багато дзвінків, багато корисної інформації. На жаль, ми не встигли все розказати, розглянути. І нагадую громадянам, що сфера діяльності центру поширюється на територію Ленінського та Корабельного районів міста Миколаєва, Жовтневого, Березнегуватського, Снігурівського, Баштанського, Новобузького та Казанківського районів Миколаївської області. Скористайтесь своїм правом на безкоштовного адвоката. Також завітайте до дорогу Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги за адресою місто Миколаїв, вулиця Космонавтів, 61. Телефон для довідок 44 54 60. Телефон Всеукраїнського контактного центру, який, нагадую, можна зателефонувати безкоштовно та цілодобово 0800-213-103. У наступних програмах, які ми будемо розглядати вже у 2016 році, я сподіваюся, що будемо порушити ще одні питання, які стосуються саме цієї сфери. Вам величезне спасибі за те, що сьогодні завітали. І вам дякую. І вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що були поруч з нами протягом цих 26 хвилин. На все добре.